Вітаємо вас на будівельному майданчику Великого залу. Я розумію, що в усіх є саме головне питання, чому в нас стоять колони, нічого навколо колон не відбувається. Справа в тому, що поки ми не встановимо всі металоконструкції балкону та нашої криші, ми не можемо забутовувати самі стіни всього великого залу. Тому ми поки можемо працювати, це пастирський блок, лівіцький блок, сторона сцени, а також цоколі. На сьогоднішній день ми повністю оплатили метал, це 1,7 мільйона гривень, і завезли на завод, і виготовлюються всі металоконструкції на балкон. Також ми замовили з Турції і оплатили повністю 53 тонни спецтруби 300 на 300 товщиною стінки 12 мм, і вона має прийти протягом 45 днів на завод, після чого почнуться виготовлення ферм на нашій криші. А поки ми робимо забутовку пастирського та левицького блоку, а також ми проводимо траси вентиляційні, вода, каналізація вже повністю готова, фреонова система під кондиціювання повністю готова. Це також більше 1 мільйона гривень вартість.